Треба десь таке, що знаєш, з дерева або придумати, щоб так запхати їх. Так. А що ми з дерева придумали? Що у нас таке є? Що? Там можна. Ні. Ну, але до чого ти це запхаєш? Або два тут або ставити? Ні, може, де краще, один там. Один там, один там. Ну. Вітер був? Так. Ну, я мусив. Ти не маю правильно напускати, я живу клієнт. Телефони немає. Так? Ні, у мене теж. І низ, внизу теж. Дайте пятак. Внизу. А ну, на пудьонку форму тягнете. Ріжте. А де здуєш? Дякую.